На відмову Євгена Мураєва балотуватися на посаду президента відреагували і в опозиційній платформі «За життя». На сайті Політсили зазначили, що зняття кандидатури на користь Олександра Вілкула – лише політичний трюк влади. Такий крок Мураєва називають спробою вкрасти голоси в лідера опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка. Адже у нього є велика підтримка населення та високі шанси на вихід у другий тур. У Політсилі наголошують, Вілкул та Мураєв перебувають під санкціями Росії, а отже досягти миру кандидатам навряд чи вдасться.